І зараз з нами на зв'язку Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава. Такі технічні питання. Хочу розказати, закон набуде чинності через 30 днів після його оприлюднення, а потім громади УПЦ МП матимуть 9 місяців, щоб розірвати зв'язки з РПЦ. От скільки на сьогодні таких громад налічують в Україні і де таких осередків найбільше? Ну, по-перше, щоб наші глядачі розуміли, що немає такої так поняття, як УПЦ МП, як одна структура. Дійсно, в українському законодавстві це є тисячі різних громад, релігійних, приходів, зареєстрованих, десь це десь в селі, десь монастири і так далі. Це тисячі, там, до 8 тисяч. І, в принципі, ну, держава не має якогось такого бажання, чи це основна мета цього закону, щоб мати 8 тисяч судів, так, про ліквідацію цих громад. Насправді, це потужний сигнал до духовенства, і до прихожан, щоб вони назвали ці 9 місяців достатньо часу, визначилися, так, і про їхній шлях. Більш ніж достатньо часу, щоб розірвати цю отруйну поповину із Російською православною церквою. І тут ви цитували пана Єленського, голову держполітики з питань свободи совісті, етнополітики. І я, власне, голосувала за цю резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, пам'ятаю це обговорення. І дійсно колеги з інших країн починають розуміти, на жаль, дуже пізно, що ж таке РПЦ. І асамблея, яка об'єднує 46 країн, чітко написала, що це вже не релігія, це не релігійна організація. Тому фактично, ну, Україна в цьому законі не забороняє релігію як РПЦ, так, а забороняють цю частину руского міра, частину інструменту поширення руского міра, частину цього кремлівського режиму. Зверніть увагу, що відбувається саме зараз. Я підозрюю, що це в контексті прийняття нашого закону і такого бурхливого обговорення. В Чехії депутати офіційно звернулися до правоохоронних органів, щоб ті перевірили храм РПЦ в Чехії. В Естонії естонська церква розірвала зв'язки, поміняла статут. От зараз, очевидно, вони будуть там розсилати ці листи на інші церкви, що вони вже незалежні. Тому це доказує, що це абсолютно можливо зробити в Україні. Оця от цифра в 9 місяців – це той час, навіть, ну, так, найменше, щоб розірвати зв'язки, але не раніше цього часу ДЕС може піти до суду, щоб позиватись про ліквідацію. Але я переконана, що зараз ми дали такий пас до особливо цієї, ну, дійсно української частини в УПЦ МП. І я сподіваюся, що їхній голос всередині цієї церковної ієрархії їхньої буде почутий. Тому що ще в 22-му році понад 400 священників писали відкритого листа до Онуфрія і вимагали, просили, казали, що давайте розривати ці зв'язки. Я сподіваюся, що цих людей нарешті буде почуто. А от що мається на увазі? Що вони мають зробити, в якому вигляді, от, щоб довести, що вони розірвали ці зв'язки? Тобто оця афілійованість, підконтрольність РПЦ. Які ознаки тут можуть бути? Ну, я не буду вже цитувати закон, бо там ціла стаття про цю афілійованість, але основне це те, що вони входять досі, і Онуфрій входить в синод, і там священики рангом нижче, які входять там ці керівні органи, вони мають вийти із цих органів РПЦ, тобто вони є фактично так частиною єдиного організму, і оголосити публічно іншим церквам. Так, вони мають змінити статут. Та не як у 22-му році цього не було насправді зроблено, сказати іншим церквам, що ми є, так, ми є відділені, незалежні. І, ну, звичайно, для багатьох людей, для мене, звичайно, особисто, краще, щоб в нас була об'єднана дійсно українська церква, яка діє і співпрацює, має свою материнську церкву із Варфоломієм, якого ви також показували і цитували. Бо насправді це, ну, ця духовна залежність від Москви, вона теж є штучною. Вона була створена 350 років тому, 340 років тому, коли Київська митрополія попала в залежність до російського патріархату і до Москви.
нас же ж не з Москви хрестили. Приїжджали з Константинополя хрестити Русь, і ми вже їм передавали православ'я. А зрештою вони, як ну, зробили з державою, вони і ну, притягнули до себе і Київську митрополію. А хто увійде в перелік експертів, які шукатимуть зв'язки з РПЦ? Прошу, перервався зв'язок. Експерти. Не почула ваше питання. Хто увійде оцю експертну групу? Ну, далі це вже має бути досить прозорий процес, яким, про який буде комунікувати якраз ДЕС, Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті, як вони будуть підбирати експертів. Було б непогано, до речі, запросити і якихось міжнародних експертів, наприклад, щоб це були не тільки українські релігієзнавці. Якщо говорити про релігієзнавчу експертизу, яку провели в 23-му році, то в ній брали участь науковці, люди з іменем, які займаються цією темою роками. Тому ну, це точно не мають бути представники, скажімо так, уряду. Це мають бути незалежні експерти. І відповідальність за невиконання закону. Яка вона і хто саме її нестиме? Священники чи парафіяни теж? Я дуже перепрошую, але це такий Wi-Fi в Верховній Раді. Зв'язок переривається. Головне питання – відповідальність. Якщо не дотримуються закону, хто саме нестиме її? Священники чи парафіяни теж? Ну, дивіться, взагалі про парафіяни і відповідальність, це такого немає, ніде не буде. І ну, ми навпаки ну, з такою маємо відкритістю відноситись до парафіян. І релігійні практики, вони є недоторкані. Ми ж що фактично законом кажемо, що є поза законом? Зв'язок, офіційний зв'язок, канонічний зв'язок з Російською православною церквою. А як, хто, який, біля якої ікони людина хреститься, це вже інше питання. Що точно не може бути доступно для релігійних організацій, які мають зв'язок із РПЦ, це користування державним і комунальним майном. Приклад – це Києво-Печерська лавра. Ми ж її дуже довго повертаємо, вже частину повернули, але ну, не може бути якоїсь узурпації частиною так, якоїсь одної релігійної організації, особливо якщо вона має зв'язок із Російською Федерацією. Тому якраз оці ну, можливість дострокового припинення договорів по користуванню з державним і комунальним майном для організацій, які пов'язані із РПЦ, пов'язані з країною-агресором, ну, будуть недоступні. Тому ну, я думаю, що це один із таких перших наслідків. А коли, якщо справа дійде до суду і організація не розриває зв'язок, то ну, кінцевим рішенням може бути ліквідація, юридична ліквідація такої релігійної організації. Але якщо ну, ця церква у власності приватній, то, звичайно, що вона в такій власності приватній і залишиться. Пані Євгенія, я дякую вам за вичерпні відповіді. Це була Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради.